За минулу добу Збройні сили України ліквідували понад 700 російських окупантів, а станом на 5 січня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу – близько 131 290 осіб ліквідовано, танків – 3220, бойових броньованих машин – 6405. Артилерійських систем – 2226, РСЗВ – 460, засоби ППО – 227, літаків – 294, гелікоптерів – 284, автомобільної техніки та автоцистерн – 5091, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1958, крилаті ракети – 796, спеціальна техніка – 203. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!